Шкарлатин – це перш за все непрофесійність, саботаж, видимість роботи. І якщо говорити про конкретику, це намагання зупинити НУШ, нову українську школу, намагання скасувати ЗНО, бажання продати майно університету, Національного авіаційного університету, стадіон під забудову. Тобто, зокрема, не проведення жодного державної підсумкової атестації. Тобто, це про видимість роботи, а не про результативність роботи.